Так, це був президент Європейського товариства з атеросклерозу, професор Каусі Крей, і ще один президент, президент Міжнародної ліпідної асоціації, професор Майцей Банах. Я сподіваюся, що він нас чує зараз. Професор Банах, are you hear me? Yes, Олена, I can hear you perfectly. Так, Олено, чудово вас чую, дуже дякую. Yes, yes. Я запрошую вас до вашої лекції. Вона також торкається досить актуальних проблем нашого ліпідознижувального лікування, і ми з радістю послухаємо її. Прошу, прошу, професор Майцей Банах. Thank you so much, and it is так, дуже дякую, і це неймовірне задоволення для мене знову бути на Національному конгресі кардіологів в Україні, тому що, наскільки я пам'ятаю, це вже п'ята чи шоста конференція щорічна, яку я відвідую. І дякую за ці запрошення, це завжди неймовірне задоволення для мене бути залученим та допомагати Україні, особливо в цій неймовірно складній та жаховій ситуації, в якій ви знаходитесь. Сподіваюсь, що це завершиться найближчим часом. Це мій конфлікт інтересів. Нам чудово відомо, що незважаючи на той факт, що в нас є неймовірно ефективні методи терапії з точки зору лікування гіпертензії, лікування діабету, ожиріння, серцево-судинні патології все ще є лідером відповідно до різноманітних патологій, лідером смертності, тому що відповідно до даних ВОЗ стосовно глобального тягаря патологій, ми знаємо, що величезна кількість людей помирає через серцево-судинні патології – 18,6 мільйона. І це пов'язано певним чином з серцево-судинними патологіями. Проте ми повинні найкращі зусилля докладати для того, щоб уникнути таких смертей за допомогою ранньої інтенсивної терапії. Навіть надалі, якщо ми поглянемо на досить нещодавні дані стосовно глобального тягаря патологій, які були опубліковані в грудні 2022 року, то ми побачимо величезну різницю між різними країнами. Ви можете побачити ось тут показники смертності. Є значно вищий ризик у тих країнах, які знаходяться на Сході, Центральна, Східна Європа, якщо порівняти це з Центральною, особливо з Західною Європою. Навіть показники є в 3 рази більшими. І знову ж таки, в декілька разів вони більше, ніж якщо порівняти з певними країнами, які знаходяться так в західній частині Європи. Тому що ми повинні найкращим чином намагатися уникнути такої різниці. І ви бачите, що в всіх цих країнах одні й ті самі фактори ризику. Це країни, в яких є проблеми зі сторони зміни клімату, з навколишнього середовища. Також є проблеми, які пов'язані з забрудненням повітря, також певні метаболічні ризики. Це високі показники ОПНЩ. Також є певні ризики зі сторони поведінки, як, наприклад, невідповідна дієта. Проте проблема в тому, що ми нічого з цим не змінюємо. І це те, що ми повинні разом побороти за допомогою спільних зусиль. Базуючись на цих даних, ми можемо побачити, що ми не є ефективними відповідно до досягнення цільових показників ЛПНЩ. І це стосується не тільки центрально-європейських країн, як це було представлено на моменті попередньої презентації, а це насправді дані реаліті з Іспанії, де дані збиралися до 2019 року. І ви бачите, що тільки 3% пацієнтів дуже високого серцево-судинного ризику з діагностованою атеросклеротичною хворобою судин досягають цільових показників ЛПН ще менше 55 мг на децилітр. І що навіть більш важливим є, що ми повинні подивитися на периферичне захворювання артерій, цереброваскулярні захворювання пацієнтів, тому що таких пацієнтів не завжди включають, а смертність є неймовірно високою у них. Декілька хвилин тому, насправді, була чудова публікація, яка була опублікована від глобального тягаря патологій, з глобального звіту. І ви бачите, що кількість пацієнтів з периферичною хворобою артерій збільшується в усьому світі. І ми повинні побороти фактори, які це викликають. Коли ми говоримо про центральноєвропейські країни,
Це виклики, з якими нам потрібно впоратися, тому що, як, на жаль, було продемонстровано в дослідженні Санторіні, яке не включало Україну та декілька інших країн, на жаль. Тому що ці країни повинні бути включені для того, щоб ми бачили різницю між країнами і мати відповідні висновки стосовно того, що варто робити, базуючись на чудових практиках з інших країн. Проте в DaVinci були включені ці країни, і ви бачите, що в східноєвропейських країнах тільки 13% пацієнтів досягали цільових показників. Якщо ми подивимося на причини, то основні проблеми пов'язані з тим, що ми не використовуємо високоінтенсивну статинотерапію. Як ви бачите, 53% цих пацієнтів отримують середньоінтенсивну статинову монотерапію, і ми не використовуємо комбіновану терапію статинів, езетимібу та інші комбінації. І це основна причина, насправді, чому ми взагалі неефективно діємо, і чому тільки така низька кількість пацієнтів отримують цільові показники ОПЕНШЕ. Санторіні також вже було зазначено. Це тільки один слайд, який я хотів би використати для опису дослідження Санторіні, тому що ми думали, що якщо після DaVinci в дослідженні Санторіні ми зможемо побачити значне покращення ліпідзнижуючої терапії та досягнення цільових показників, ми помилялися. Погляньте ось дані стосовно пацієнтів дуже високого ризику, які мають атеросклеротичне захворювання судин. Пацієнти 21% пацієнтів взагалі не отримує жодну терапію. Це не можна взагалі пояснити нетолерантністю до статинів, тому що ми знаємо дані, які були опубліковані нами. Ми знаємо, що там менше 10% поширеність непереносимості статинотерапії, а 21% пацієнтів взагалі не отримує жодної терапії. Це неймовірний бар'єр. І повністю підтримую те, що зазначав професор Каусі Крей, що значно більша кількість пацієнтів повинні отримувати не тільки монотерапію, а й комбіновану терапію. Ми також помітили дещо, що є дещо страшним, відверто кажучи, вражаючим. Тому що якщо ми починаємо комбіновану терапію статинів та езетимібів у пацієнтів високого ризику, то ми будемо надалі зменшувати дозування статинів і надавати езетиміб. Це типовий підхід, тому що є певні ситуації, де ми можемо зменшити високоінтенсивну статинотерапію. Це може бути пов'язано з статиновими непереносимістю статинів або у пацієнтів, у яких може бути діабет. Проте це все ще не в рекомендаціях. Це на рівні особистих спостережень. Проте в таких випадках ми повинні подумати про зменшення високоінтенсивної статинотерапії. Проте для всіх інших пацієнтів ми завжди повинні підтримувати надалі високоінтенсивну статинотерапію. Тому що, враховуючи ці дані з Польщі, з комплексного дослідження пацієнтів після гострого коронарного синдрому, ми помітили, що приблизно у 24% пацієнтів була деескаляція терапії, а у тільки 9% була ідентифікація. Тому ми не побачили результати, які ми очікували, відповідно до кількості пацієнтів, які повинні отримувати комбіновану або високоінтенсивну терапію. Насправді, якщо ви поглянете на цей слайд, який був опублікований протягом одного з конгресів, то погляньте на різні терапії, які діють на різних ланках. І протягом наступних декількох років взагалі не повинно бути відповідно до такої кількості механізмів пацієнтів, які мають нецільові ЛПНЩ. Це зовсім інша ситуація, ніж якщо ми подумаємо про те, як це було 10 років тому, коли були тільки статини і деякі інші препарати. Наразі в нас є неймовірно велика кількість препаратів, які ми можемо використовувати для комбінованої терапії. Безперечно, є певна різниця відповідно до кожної країни, і ми повинні підтримувати такі країни, як Україна, як Боснія-Герцеговина, як Болгарія, Хорватія та інші, у яких все ще є певні проблеми з реімбурсацією. І є велика кількість препаратів, які не є доступними для всіх. Проте, якщо ми гіпотетично поглянемо на цей слайд, то ми повинні
досягати цільових показників у більшості пацієнтів. Проте питання в тому, що не тільки є проблема недоступності препаратів. Після дослідження Da Vinci ми помітили, що ми повинні спрощувати, і ми повинні використовувати не просто високоінтенсивну ліпідзнижуючу терапію в монотерапії, а це повинна бути комбінована терапія. Ми починали з концепту комбінації відразу для пацієнтів дуже високого ризику і екстремально високого ризику. Це пацієнти, в яких вже є серцево-судинні патології, які мали гострий коронарний синдром і мали інші додаткові фактори ризику. Тому не варто чекати 4-6 тижнів для того, щоб почати використовувати високоінтенсивну терапію. Варто відразу починати комбіновану терапію, особливо у тих пацієнтів, у яких більше ніж 120 базовий показник відповідно до попередньої терапії. Тобто навіть зменшення на 50% за допомогою інтенсивної статинотерапії цього буде недостатньо для досягнення цільового показника LPN ще менше 55. І це насправді було адаптовано та використано експертами ESC. І цей концепт був опублікований в Europe Heart Journal в лютому 2022 року, де насправді потрійна терапія була відразу запропонована. Проте в більшості країн, на жаль, це неможливо, враховуючи критерії реімбурсації. Отже, чому це важливо? Будь ласка, погляньте на нашу публікацію. Це насправді підсумок на момент 2022 року. Ми це називаємо роком збільшення використання комбінованої терапії. В цій публікації ми зазначили, що у пацієнтів, які мають дуже високого серцевого судинного ризику з базовими показниками ЛПН ще до 400 міліграм на децилітр, ми повинні використовувати відразу потрійну або навіть терапію з 4 препаратами з фенбоєвою кислотою, для того, щоб отримати цільовий показник менше 55. Тому ми повинні використовувати цей підхід, якщо він є доступним. В Польщі все ще ситуація така, як і в Україні. Фенбоєва кислота не є доступною. Тому ми повинні зареєструвати цей препарат якомога швидше, після чудового дослідження, особливо, яке було опубліковано протягом конгресу ESC. Який є найбільш важливий виклик, коли ми проводимо терапію у пацієнтів за допомогою ліпідзнижуючої терапії? Це прихильність. Ми повинні збільшити прихильність до терапії і уникати неприхильності. І ми також повинні використовувати ці препарати, для яких прихильність є найвищою. Протягом минулих 2 років ми помітили, що є покращення прихильності. Проте нам все ще потрібно певним чином побороти велику кількість неправдивих новин про різноманітні негативні наслідки статинотерапії. Тому ми повинні освічувати наших пацієнтів. Ми дещо помітили, якщо наші пацієнти краще інформовані про свою патологію, про препарати, про зміни в стилі життя, які повинні бути зроблені, і чому ці препарати використовуються, тоді буде набагато простіше переконати пацієнтів бути прихильними до статинотерапії. І за допомогою такої прихильності ми можемо очікувати меншу кількість серцево-судинних подій. А що коли ми говоримо про нетолерантність до статинів? Це те, що ми також чудово знаємо. Це те, що надлишково діагностується нетолерантність до статинів. У багатьох обсерваційних досліджень ми бачимо 30% пацієнтів з нетолерантністю до статинів. Проте в нашому дослідженні це менше, ніж 10%. Якщо ми визначаємо і говоримо про відповідне визначення нетолерантності. І відповідно до консенсусу цей показник може бути навіть менше, близько 7%. Повна нетолерантність до статинів взагалі ще менше. Тому повідомлення наступне. 97% пацієнтів щонайменше повинні та можуть отримувати відповідну статинотерапію. Є такі, знаєте, ноцебо-ефекти. Після того, як починають приймати будь-які таблетки, починають асоціювати всі можливі небажані ефекти з статинами.
Також є певні клінічні індекси, які варто використовувати для оцінки нетолерантності до статинів. І це опція, яку варто використовувати. І ви завжди повинні виключити інші фактори ризику та патології, які можуть збільшувати нетолерантність до статинів, як, наприклад, наявність патології нирок, патологія хронічна печінки, гіпертиреїдизм, гіпотиреїдизм. Ми завжди повинні пам'ятати про ці ризики, коли починаємо статинну терапію. І, будь ласка, погляньте на наші рекомендації. Це перші рекомендації, які були опубліковані в світі стосовно терапії пацієнтів з нетолерантністю до статинів. І як побороти цей плацебо-ноцебо-ефект. І якщо ви будете використовувати цей алгоритм, то зможете у 95% пацієнтів з нетолерантністю до ліпідів отримати цільові показники ЛПНЩ. Будь ласка, використовуйте це, і пацієнти зможуть досягнути цільових показників. Ще один момент. Коли ми говоримо про нестатинові препарати, то протягом багатьох років, коли PCSK9 інгібітори були представлені, і інклісіран наразі, і деякі інші препарати, це, знаєте, давало певне сприйняття та певну думку, навіщо використовувати ЕЗТМІБ. Давайте залишимо його, давайте якомога пізніше будемо його використовувати. Проте це неправильно. Ми чудово знаємо, що якщо ми будемо додавати ЕЗТМІБ, навіть якщо в нас є інгібітори PCSK9, ми все ще можемо побачити приблизно 10% пацієнтів додатково, які досягнуть цільових показників за допомогою такої дешевої терапії, як ЕЗТМІБ. І, будь ласка, зверніть увагу. Це дуже важливо, що для нових препаратів, як пембедоєва кислота, деякі нові препарати стосовно ожиріння, як, наприклад, пероральні інгібітори PCSK9, які наразі знаходяться в клінічних дослідженнях, всі ці компоненти повинні бути відразу комбінацією з ЕЗТМІБом. Навіть в дослідженнях комбінуються з ЕЗТМІБом. Тому це варто враховувати і пам'ятати про такий критичний момент. Отже, ми говоримо про комбінацію відразу. Проте є велика кількість колег у світі, які кажуть наступне. Чому ви говорите про відразу комбінацію ліпідзнижуючої терапії, статини та ЕЗТМІБ, без відповідної доказової бази, що це працює? Будь ласка, погляньте на цю доказову базу. Це одна з таких публікацій. Це дослідники з Німеччини, які продемонстрували в 2020 році, що якщо ви порівняєте статин ЕЗТМІБ в комбінації з монотерапією, то ми покращимо прихильність до терапії з допомогою такої комбінації. І 21% таких пацієнтів отримає показник менше 70, і тільки 5% менше 55. Це монотерапія. У випадку комбінованої терапії показники вдвічі вище. Дослідження RACIN – це дослідження, яке порівнювало розувастатин 20 мг разом з розувастатином плюс ЕЗТМІБ. І те, що ми використовували комбіновану терапію відразу на самому початку пацієнтів дуже високого ризику, це було асоційовано з декількома моментами. Перше, більша кількість пацієнтів досягнули цільових показників ЛПНЩ. Було менше пацієнтів, які б мали будь-які небажані ефекти, асоційовані з терапією, і було менше пацієнтів, які зупинили терапію. І ось тут ви бачите, був певний тренд в 22% з точки зору зменшення кумулятивної поширеності серцево-судинних можливих подій. Що стосовно інших постхок-аналізів, відповідно до RACIN, ви бачите такий самий паттерн у пацієнтів похилого віку. Це все ще виклик, як проводити таку терапію у таких пацієнтів. І ви бачите, що є все ще значно більш високий результат випадку відразу використання комбінації статинів та ЕЗТМІБу. І було значно менше пацієнтів, і це критично важливо, у випадку пацієнтів похилого віку, які зупинили ліпідзнижуючу терапію у випадку використання комбінації. І рівень ЛПНЩ був також значно меншим. І це саме було продемонстровано у пацієнтів з діабетом. Проте ось тут,
Висновки дослідження Рейсін були наступними. Те, що ви вирішили використовувати певні додаткові критерії ексклюзії. Знаєте, там було більше, ніж 70 тисяч пацієнтів. І вони продемонстрували той самий паттерн для цієї когорти. Погляньте, практично на 4% було зменшення загального ризику серцево-судинних подій і на 25% зменшення відносного ризику. Тому значний була різниця у випадку порівняння високоінтенсивної комбінованої терапії та монотерапії. І насправді ми помітили такі самі дані відповідно до дослідження реєстру з Польщі. І ця публікація щойно була опублікована, здається, 2 тижні тому в JAHN, це журнал Американської асоціації серця. Відразу використання комбінованої терапії в порівнянні з монотерапії після ГКС ми помітили, що було зменшення ризиків смертності на 0,5 і абсолютне зменшення ризику на 4,7. Знаєте, я не думаю, що нам потрібні будь-які більш потужні доказові дані для того, щоб когось переконати, що варто починати комбіновану терапію статинами та езетимібом відразу у пацієнтів високого ризику. І також всі ці зусилля, хочу завершити цим фактом, в нещодавніх рекомендаціях Європейської асоціації кардіології у пацієнтів з високим ризиком у нас відразу є рекомендація використання комбінованої терапії з езетимібом. Проте, на жаль, тільки клас 2Б доказовості. Проте, чудово, що в нас офіційно вже це включено в рекомендації Європейської асоціації кардіологів. Отже, декілька слайдів про нові методи. Бемпедоєва кислота, яка може бути досить корисною з точки зору комбінації. Це перший інгібітор АТП-цитратліази, АТФ-цитратліази. Це препарат, який насправді повинен бути використаний у пацієнтів, у яких є неприхильність та нетолерантність. І що ми продемонстрували з точки зору дослідження Clear Outcomes? Це дослідження, яке було у пацієнтів з неприхильністю і, перепрошую, нетолерантністю до терапії. Бо значне додаткове зменшення показників LPNŚ. І все це було асоційовано з значним на 13% зменшення первинної кінцевої точки, тобто ризику, і на 23% фатальних та нефатальних подій. Тому це критично важливо для пацієнтів, яких є нетолерантність, у нас буде чудовий препарат, який ми зможемо використовувати для зменшення показників ЛПНЩ і для первинної профілактики, і також для пацієнтів, у яких високі показники у випадку комбінованої терапії. А ось це дані, які були представлені на Конгресі Європейської асоціації кардіологів. 3 тижні тому це було представлено. Бемпедоєва кислота була асоційована не тільки зі зменшенням ризику першої події, проте була також асоційована з ризиком другої, третьої та комбінованої кінцевої точки можливих серцево-судинних подій. І ми спостерігаємо кращі показники в результаті використання бемпедоєвої кислоти з точки зору зменшення ризику рецидиву. Знову, те, що відбудеться серцево-судинна подія. І в нас були чудові показники стосовно досягнення первинної кінцевої точки. Навіть надалі, для всіх нестатин терапій, у нас наразі вже є те, що ми називаємо персоналізацією. Нарешті ми можемо казати, що в нас є можлива персоналізація терапії, особливо для пацієнтів з діабетом, предіабетом, з метаболічними розладами. Ми можемо використовувати, наприклад, пітавастатин, тому що пітавастатин зменшує ризик новодіагностованого діабету. Комбінація з езетимібом може бути використана для того, щоб не підвищувати ризик новодіагностованого діабету. І також можемо додати бемпедоєву кислоту. Тому в нас є опція препаратів для того, щоб проводити відповідну терапію пацієнтів, які діагностовані. І це теж публікація, яку ми одночасно зробили з Clear Outcomes і продемонстрували місце бемпедоєвої кислоти в терапії, ліпідзнижуючій терапії.
Сподіваюся, що в Польщі, в Україні бемпедоєва кислота буде доступною найближчим часом. І також в нас є такі самі чудові результати з даних реальної клінічної практики у випадку інгібіторів PCSK9. Будь ласка, ось тут ви можете побачити довгострокове спостереження протягом 4 років. І ми також очікуємо результатів з дослідження Orion, яке використовує інклісіран, тому що за допомогою інклісірану в нас є певні проблеми. Це чудовий препарат, проте в нас немає даних стосовно непереносимості, нетолерантності. Чи може інклісіран збільшувати об'єм атероми, наприклад? Також ми очікуємо певні результати стосовно цього. Ми не знаємо, як швидко працює інклісіран після того, як було введено перше дозування. Тому ми просто повинні почекати для того, щоб отримати відповідні дані стосовно цього. І також система реімбурсації не завжди чудово працює в Польщі. Коли ми повинні оцінювати ефективність інклісірану? Через 6 місяців чи надалі? Проте в нас є дані, що це чудовий препарат, який ми повинні використовувати у більшості пацієнтів, у яких є відповідні показання. У нас все ще є проблеми з критеріями реімбурсації. Ці нові інноваційні методи терапії, вони повинні більш часто використовуватися для пацієнтів. Тому що якщо вони використовуються, і це дані з дослідження Odyssey Price, навіть в західних країнах, якщо ми рано будемо починати інтенсивну ліпідзнижуючу терапію, ми можемо досягнути більшої кількості цільових показників ЛПНЧ, якщо порівняємо з східними країнами. Тому ми знаємо, що робити. Проте ми повинні мати ці препарати доступними для наших пацієнтів для відповідної терапії. Дякую. Ми щиро дякуємо професору Райці Банах за таку чудову лекцію, за знайомство з тим бурхливим розвитком, дійсно, який зараз спостерігається стосовно ліпідознижувальної терапії. Всі ті препарати, їх ми ще зовсім недавно навіть і не знали їх назву, а зараз ми бачимо на різні ланки змін холестеринового обміну і ліпідного обміну. Мене зараз така потреба задати два питання. Перше, це можливо, зараз ми знаємо про три кроки чи про три етапи ліпідознижувальної терапії: статини, потім ЕЗТІМІ, потім PCSK9. Можливо, дійсно слід директивно ввести для хворих з високим і дуже високим ризиком, принаймні це пацієнти з гострим коронарним синдромом, пацієнти з тяжким перебігом цукрового діабету і, безперечно, хворі з сімейними спадковими гіперхолестеринеміями, пропускати цей перший крок і зразу переходити, так як ви сказали, до комбінації статинів з ЕЗТІМІБом. Напевно, це має рацію, напевно, ми саме так маємо і поступати, пропускаючи перший крок монотерапії статинами. І потім я пам'ятаю публікацію, яку ви зараз цитували, щодо непереносимості, і у мене завжди виникало питання, ви процитували там в цій публікації 9% виникнення статин інтолеранс, це непереносимість статинів, це я для вітчизняних лікарів кажу, непереносимість статинів 9%, це за суб'єктивним плюс об'єктивним критерієм, тому що на своїй практиці я бачу, що дуже багато суб'єктивних критеріїв непереносимості, які не підтверджуються гіперферментемією, які не підтверджуються реальною, об'єктивною, такою, якимось підґрунтям таким. Як ваша думка? Знаєте, якщо почнемо з першого питання, то я дуже потужно вірю в те, що в нас є достатньо даних для того, щоб для всіх пацієнтів після ГКС, після таких подій з сімейною гіперхолестеринемією, в них є абсолютно повне право для нас відразу починати з комбінованої терапії статинів та ЕЗТІМІБу. І навіть є певні види препаратів, комбіновані з пемпедоєвою кислотою в світі, які також можуть бути запропоновані.
І вони можуть досить швидко впоратися з такими показниками ЛПН ще як 160. У деяких пацієнтів, скажу навіть більше, варто починати з потрійної комбінації езетиміб, статини, пембедоєва кислота. Безперечно, нам потрібен цей препарат на ринку для того, щоб це робити. Тому що в Польщі, в інших великій кількості країн це недоступно. Це майбутнє – відразу починати з комбінованої терапії. Стосовно непереносимості статинів, нетолерантності до статинів – це велика дискусія, тому що велика кількість пацієнтів мають різні симптоми, які ми не можемо в 100% випадків виключити, чи вони асоційовані зі статинною терапією, чи ні. Ми використовуємо різні методи, безперечно. Деякі клінічні індекси є досить корисними, тому що вони можуть допомогти нам оцінити, чи біль асоційована в м'язах, це пов'язано з статинотерапією чи ні. І друга проблема, вона є також більш важливою, це те, що нам потрібен час, додатковий час для обговорення з пацієнтами, що статинотерапія подовжує життя. І ми повинні переконати пацієнтів, що варто використовувати статини, а не виключати і не зупиняти прийом статинів через певну біль в м'язах. Знаєте, і насправді ця біль в м'язах через 4-5 тижнів зникає у пацієнтів. Ви зменшуєте дозування, використовуєте зетиміб, і ці симптоми зникають. На жаль, в великій кількості практик, клінічних практик, наші колеги, навіть кардіологи, коли вони чують про біль в м'язах, то думають, о Боже, ці пацієнти страждають. І вони відразу, навіть не думаючи, зупиняють статинотерапію. І це насправді асоційовано з негативними ефектами для пацієнта. 70-90% пацієнтів зазначають про певні небажані ефекти зі статинотерапією. Проте це плацебо-ноцебо ефект. Вони слухають певні неправдиві новини, читають певні новини про статини і довіряють цим новинам, а вони не є правдивими. Ми повинні освічувати наших пацієнтів. Кардіолог, він краще за все повинен пояснити функцію статинотерапії. Він повинен зазначити, що менше ніж 9% насправді пацієнтів мають симптоми небажаних ефектів. І більше може бути небажаних ефектів від інгібіторів АПФ або від АРНІ навіть. І ці препарати, вони мають значно кращий профіль безпеки, ніж навіть препарати, які ви всі використовуєте в кардіології. І пацієнтам це може бути більш зрозуміло. Ми повинні завжди намагатися переконатися наших пацієнтів продовжувати статинотерапію, а не зупиняти її. Щиро дякую за такі настанови, професор Майцих-Банах. Ми пам'ятаємо, що навіть аспірин має в 500 разів більше побічних ефектів, ніж статинотерапія. І це канон, про який багато лікарів забувають. При тому всьому, що я агітую за те, щоб призначали аспірин, тому що це доведений препарат, який покращує прогноз. Я хочу сказати, що я дуже вдячна вам за те, що ви акцентували на вторинні такі причини, які можуть пригнічувати ефект статинотерапії, взагалі ліпідознижувальної терапії, такі як гіпотиреоз, той же цукровий діабет. І я знаю, що маю певний борг перед міжнародною ліпідною товариством стосовно рекомендацій по вторинним дислепідеміям. Ми все-таки їх напишемо і все-таки з вами їх видамо, тому що це дійсно ми маємо враховувати оці вторинні дислепідемії, які чи вторинні коморбідні чинники, які впливають, також погіршуючи ефект ліпідознижувальної терапії. І я не можу не закінчити своє звернення до вас висловленням великої подяки і всій Польщі, і вам персонально за ту допомогу, яку ви здійснюєте нам, за ті дружні стосунки, які Польща продемонструвала по відношенню до наших таких уже біженців, яких вона прийняла найбільшу кількість в Європі. Саме Польща протягнула нам руки в годину війни. Ми дуже вдячні за ту матеріальну допомогу, яку польські лікарі здійснили нашій клініці. Це дуже чутливо для нас. Ми ще раз висловлюємо вам свою подяку за всю допомогу, які наші польські друзі здійснили для України загалом і для українських лікарів. Щиро дякуємо.
I would like to thank her for the friendship we have for Дуже many. Дякую і хочу подякувати за дружні відносини, які були в нас протягом багатьох років, і хочу, щоб вони продовжувались надалі. Це була невелика допомога, яку ми могли надавати. Проте будь-хто в Європі, в Польщі міг би допомогти Україні. Ми всі це повинні зробити, і ми всі повинні підтримувати вас в цій жахливій ситуації, щоб ви з нею впоралися. Тому дуже дякую за це запрошення і дякую за організацію конгресу, незважаючи на війну. Це неймовірно. Ми навіть не уявляємо, наскільки це складно. І слава Україні! Дякую!